Гадяч в облозі бездоріжжя з усіх сторін. Проїхати взагалі неможливо. Їздимо полями, лісами. Ця катастрофічна ситуація виникла вже дуже давно. Величезні ями, відсутність асфальтного покриття і великий, як кажуть в народі, болт, який поклало на цю дорогу Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Гадяцький район зараз відрізаний повністю, і дорога Гадяч-Опішня, яка там взимку і не чистилась, було куча проблем. На даний час агентство відновлення України повідомило, що взагалі в них відсутнє фінансування на цю дорогу. Дорога не тільки Гадяч-Опішня, і та сама Гадяч-Лофиця, Гадяч-Охтирка, Гадяч-Миргород, які зараз у власності агентства відновлення, перебувають у край занедбаному і зруйнованому стані. Ми пам'ятаємо той здоровенний тендер там під 300 мільйонів гривень, яку виграла київська компанія, але, на жаль, ні одного квадратного метра асфальта на цій дорозі до сих пір не зроблено. Минулого року ми показували, як цю дорогу роблять проїзною звичайні люди, які об'єдналися заради спільної мети. Цьогоріч ця історія продовжилася. Благодійники знову об'єдналися, щоб зробити проїзд до Гадяча можливим, і витрачають на це власні кошти. Дорога, на якій ми знаходимося, на Опішню, на Миргород, на Лохвицю, я переконаний, вони в найгіршому стані в області, ці дороги. І нічого не залишається, як проявити знову приватну ініціативу і надати владі натяк, що вони нарешті розвернулися обличчям, а не задом, так би мовити, до наших безпорядків оцих. Дякуючи компанії Грантової, Гадяцькому господарству, компанії «Товмаяк», «Нафтогазсервісу», а це просто приватний, маленький, невеликий місцевий бізнес, зараз проявлена приватна ініціатива. І дякуємо за підтримку Сергію Литвиновському і також депутату обласної ради Олександру Суханю та Гадяцькому цегельному заводу Віктору Давидку, компанії «Датранс» Юрію та Валерію Мотричу. Разом можна зробити дорогу проїзною. І всі, хто будуть далі хейтити і щось розказувати, будь ласка, пишіть погані коментарі, але обов'язково давайте відро щебеню, щоб ми ще більше могли просипати проїзної дороги. Дякую. Хоча на ремонт цієї дороги державного значення вже давно закладені бюджетні кошти, але роботи досі не почалися. І поки Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури зволікає, страждають звичайні водії. І лише завдяки групі благодійників вже другий рік поспіль на цій дорозі є хоч якесь поліпшення.